Судний день. Справа «Народ України» проти Захарченка зрушила з місця. На засіданні, що відбулось в окружному адміністративному суді Києва, відмовили у позовах майже 500 українців, які мали намір долучитися до позову народного депутата Юрія Дерев'янка проти глави МВС. Позивачі звинувачують головного міліціянта у незаконній бездіяльності під час силового розгону мирних демонстрацій у столиці. Недостатньо доказів, аби судитися. Суддя Володимир Келеберда відхилив 473 позови українців, які хотіли долучитися до справи проти Захарченка. Мотивував своє рішення тим, що позивачі не надали достатньо доказів щодо порушення їхніх прав під час розгону демонстрацій. Які особи, які виявили бажання бути у справі, вони не на статусі третіх осіб, а на статусі присутніх у залі можуть бути. Люди обурені таким рішенням, кажуть, здаватися не збираються, подаватимуть апеляції та приходитимуть на кожне судове засідання. Ви дивились, що робиться? Значить, третя особа від міністерства, офіцер, який там як конь біл ногою, його, значить, визнали третя особа, а нас, звичайних громадян, мене особисто не визнали. А чому? Чому він вважає, що права, він може захищати Захарченка, чому він не може захищати прав цих дітей, яких були побиті в ніч 20-30-х? І цих загиблих, вони за себе вже нічого не скажуть. Грубим ігноруванням прав людей назвав рішення окружного адмінсуду столиці позивач, народний депутат Юрій Дерев'янко. За його словами, суд робить все для того, щоб маргіналізувати справу та зробити її маленькою і непомітною. Тому подав нові клопотання, зокрема, про особисту присутність міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка на суді. Я розумію, що це така лінія на, крім того, що це лінія на затягування справи, це ще лінія на те, щоб цю справу маргіналізувати, зробити її такою маленькою, непомітною. Ми будемо наполягати на тому, щоб Захарченка викликали до суду як основного свідка, який має дати пояснення і покази. Це дуже важливо для суду і для справи. Ми будемо наполягати на тому, щоб ті всі клопотання, які ми подали, були задоволені в повному обсязі. Прореагував і відповідач, представник Міністерства внутрішніх справ. Микола Грінцов подав заяву, щоб закрити справу. Каже, на це має підстави. Суд адміністративної юрисдикції не може зобов'язати жодну з посадових осіб міністерства, які здійснюють розслідування кримінальних проваджень, вчиняти будь-які дії. У відповідності до вимог норм кримінально-процесуального кодексу це право має лише слідчий суддя або суддя, який здійснює розгляд, тобто суди загальної юрисдикції. Громадські активісти переконані, лише тиск людей може вплинути на рішення суду. Для цього приходять на кожне засідання суду і закликають суддів до правди та справедливості. Правди! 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 Ми переконані, що він буде впливати на справу, цей тиск громадськості, і будемо ходити під кожен суд. Ми переконані, що ми пройдемо всі щаблі національного судочинства, з тим, щоб вийти на Європейський суд і там все-таки досягнути справедливості. Що буде далі, стане зрозуміло 19 лютого. На цю дату окружний адміністративний суд Києва призначив розгляд по суті позову проти міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка.